Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. В Миколаєві двоє молодих людей зґвалтували 12-річну дівчинку. Їх затримала патрульна поліція. Саме у цьому дворі уночі 12-річна дівчинка із трьома дорослими хлопцями розпивали спиртні напої. Скориставшись її станом, двоє з нових знайомих зґвалтували дитину. Третьому завадив перехожий, який і викликав поліцію. Представники перевізників на черговій сесії Миколаївської міськради звернулися до депутатів з проханням вплинути на виконавчий комітет стосовно підвищення тарифів на проїзд маршрутних таксі. Сьогодні у всьому світі відзначають День донора. Спробував, мені ця ідея дуже сподобалася і при можливості до 4 разів на рік намагаюся здати кров. Сьогодні біля Миколаївської обласної державної адміністрації відбувся молебень. Вшанували пам'ять 49 загиблих українських військових, які перебували на борту збитого терористами над Луганськом літака Іл-76. Захисників країни нашої, що загинули в Луганському аеропорті, і всіх, що віддали життя своє за благо волю України. Бо ти єси воскресіння і життя, і упокоєння спочили гробів Божих, що представилися, Христе Боже наш, і тобі славу висилаємо з безпочатковим твоїм Отцем і Пресвятим і благим і жалотворчим твоїм Духом. Для мене і для всіх наших десантників це велика дата і це горе. Горе для всіх десантників, горе для всієї України. Бажаю всім українцям прийти до своїх пам'ятників і покласти квіти за наших полеглих десантників. В ніч проти 14 червня двоє молодих людей зґвалтували 12-річну дівчинку. Їх затримала патрульна поліція. Саме у цьому дворі уночі 12-річна дівчинка із трьома дорослими хлопцями розпивали спиртні напої. Скориставшись її станом, двоє з нових знайомих зґвалтували дитину. Третьому завадив перехожий, який і викликав поліцію. Повідомлення про те, що сталося, на номер 102 надійшло о пів на першу ночі. Телефонував чоловік, який в цей час проходив двором. Як він пояснив, до нього звернувся нетверезий хлопець, під час розмови з яким до них вийшла дівчина в скривавленому одязі і пояснила, що її щойно зґвалтували. Прибувши на місце, полісмени з'ясували у дівчини, що перед тим, як прийти у двір, компанія заходила в цілодобовий магазин «Сотка». Патрульні вирішили передивитись камери відеоспостереження цього магазину, і по камерам відеоспостереження були встановлені особи. Прикмети даних громадян. Отримавши прикмети підозрюваних, було зорієнтовано всі екіпажі міста. І десь за годину на розі вулиць Соборна та Шевченка патрульні побачили двох молодих хлопців, які були схожі по прикметам з підозрюваними. Хлопців було негайно затримано, потерпіла прямо вказала на них як на гвалтівників. Затриманих доставили до центрального відділу поліції. Попередньо відомо, що потерпіла познайомилася зі зловмисниками у парку у центральному районі міста Миколаєва. Вона сиділа на лавочці, до неї підійшли ці хлопці, познайомилися, разом вони розпивали спиртні напої, потім усі разом ще докупили спиртного та продовжили його розпивати у дворі багатоповерхівок. Двоє зловмисників зґвалтували дівчину, наміром третього завадили перехожі. Двом із затриманих хлопців по 18 років, третьому – 21.
Вони зараз затримані у порядку статті 208 КПК України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Це зґвалтування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 15 років. Правоохоронці проводять слідчі дії. Вже призначено низку експертиз. Дівчинку оглянули лікарі. Коли з нею спілкувалися, спочатку вона була в важкому емоційному стані, тому поки що їй потрібно заспокоїтися, аби більш детальну інформацію якусь від неї отримати. Відомо, що дівчинку виховує бабуся. Живуть вони в селі, а до Миколаєва приїхала із сестрою до знайомих. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Представники фірм-перевізників, які працюють на міських та приміських маршрутах, на черговій сесії Миколаївської міськради звернулися до депутатів з проханням вплинути на виконавчий комітет стосовно підняття вартості проїзду маршрутних таксі. Перед прийняттям порядку денного чергової 39-ї земельної сесії міськради слово надали перевізникам. Ми розуміємо, що будь-яке підвищення витрат перевізника без зміни тарифу, на жаль, неминуче позначається на якості перевезень. За останні півтора роки кількість рухомого складу в місті Миколаєві зменшилась майже вдвічі. Тобто інтервал руху збільшився в два рази, кількість людей в кожному автобусі також збільшилась вдвічі. А з 8 червня, коли виконком розглядав питання підвищення тарифів, кількість транспорту в Миколаєві зменшилась на чверть. Коли ви забезпечите кількість рухомого складу, заявлене у ваших договорах? Не я підписувала договори. Ви казали, буде така кількість машин на маршруті. От скажіть, що буде і кому буде по відношенню з підняття 1 гривні? Сьогодні нагальне тільки одне питання, з яким ми прийшли – вплинути на виконком міської ради, який повинен прийняти рішення. Для того, щоб хоч якось зберегти те, що може рухатись, те, що ще може рухатись. За попередніми підрахунками міського управління транспорту та самих перевізників, собівартість проїзду в залежності від довжини маршруту має становити від 6 до 9 гривень. На останньому засіданні виконкому його члени не проголосували за підняття вартості проїзду і до 5 гривень. Не треба думати, що це сесія міського совету. Не треба вважати, що сесія міської ради, як ми вважаємо, і не ця сесія розглядає це питання. Ми мусимо війти в це питання. І те, що говорить сьогодні мер міста по відношенню ЄБРР, кредиту, там також буде питання тарифу. І ми маємо це розуміти. Якщо ми зараз не візьмемо цього до уваги, то ми будемо з бюджету ці гроші платити. А той бюджет, ви самі розумієте, на дахи не вистачає. Після майже 2 годин обговорень міський голова Олександр Сінкевич дав протокольне доручення 15 червня скликати позачергове засідання виконкому. Також я запрошую культурну частину громадськості для обговорення цього питання, представників перевізників також я запрошую для доповіді на цей виконком. І це питання повинно бути вирішено. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Діти, які живуть на вулиці Ліскова, де сталася аварія колектору, поїдуть оздоровлюватись за рахунок міського бюджету. Ініціатором виступив один з депутатів міської ради. Оздоровити дітей вирішили через те, що вони понад місяць змушені жити в не найкращих умовах через аварію на колекторі по вулиці Лескова, а саме дихати нечистотами. Щоб відправити дитину на відпочинок, батьки мають надати необхідний пакет документів. Наразі зареєстровано 21 заяву. Двоє дітей вже відправились до рекреаційних зон сіл Коблеве та Рибаківка. В цілому ціна, середня ціна путівки – близько 5 тисяч гривень. Тобто я вважаю, що це 200-250 тисяч гривень. Тобто 50 осіб, ось так я орієнтовно, ну бачу ось те, що в мене на окрузі. Ми не все закриваємо, а саме ті вулиці, які примикають – Ліскова, Богородична, Даля, Нова, Сидорчука, тобто ось ці вулиці. Сьогодні у всьому світі відзначають День донора. До цієї дати у Миколаївській обласній станції переливання крові відбувся День відкритих дверей. У коридорі своєї черги, аби здати кров, чекає Артем Вагін. Чоловік працює рятувальником.
Ми, як рятувальники, наша першочергова задача, крім того, що ми на роботі рятуємо життя, таким способом, якщо ми можемо комусь подарувати надію на життя, ми залюбки долучаємося до таких акцій. Артем здавав кров понад 10 разів. Перший раз я здавав якраз саме, коли поступав до навчання на рятувальника. І вперше це було на Черкащині. Спробував, мені ця ідея дуже сподобалася і при можливості до 4 разів на рік намагаюся здати кров. Долучилася до Дня донора і Ірина Грабчук. Сьогодні здає кров всьоме. Я вважаю, що немає нічого важливіше в житті людей. Я вважаю, що немає нічого важливішого, ніж життя людини. І ось такою маленькою лептою я хочу внести – поповнити запаси нашої крові. Ну, врятувати або допомогти хоч якійсь людині. За півтори години на станції переливання здали кров 27 людей. Загалом протягом сьогоднішнього дня медичні працівники планують зібрати 40 літрів. В мірі ще не створено вещество, яке замінило б кров людини. У нас постійно потребують кров, це лікарня скорої допомоги. У світі ще не винайшли речовину, яка б замінила людині кров. У нас постійно потребує крові лікарня швидкої допомоги, пологові будинки. Тому ми прагнемо якомога більше заготовити плазму, еритроцити. Це ті компоненти крові, які життєво необхідні для порятунку наших пацієнтів. Для спасіння наших больних. Норма забору з людини 450 мл. Процедура триває від 5 до 7 хвилин. Кров, яку сьогодні здали люди, зберігатимуть у банку протягом 180 діб. Потім донора знов кличуть до станції, перевіряють його кров на наявність інфекцій. І вже по тому, якщо вона пройде перевірку, її можна буде вливати пацієнтам. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Жителька Миколаєва Любов Юдіна має звання заслуженого донора України. Жінка здає кров протягом 30 років. Вперше Любов Михайлівна здала кров у 18 років. У моїх знайомих дитина хворіла. Треба було робити операцію, ми пішли. Мені було 18 років. Ми здали, а потім ще здали. А потім вже звертались, безпосередньо звертались до мене. Так і здаю. З тих пір Любов здає кров кожні 2 місяці. До донорства долучила і свою родину. Ось у мене питали. Я розповідала дітям, що це корисно. Діти без проблем. У мене син пішов. Сину 29 років. Доньці 37 років. Пішли здавати. Ось дають і невістка, і зять. І ніхто ніколи жодного разу не пожалкував, що пішли здавати. А у звичайному житті Любов Юдіна працює молодшою медичною сестрою в урологічному відділенні у лікарні швидкої медичної допомоги. Працівник добрий, людина щира, відверта, добра. Тільки добра, можна сказати. Ми дуже пишаємося хорошою людиною. Наступного разу Любов Михайлівна здаватиме кров наприкінці цього місяця. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку у третю неділю червня в Україні відзначають День медичного працівника. На Вітовщині привітали фахівців сьогодні. У будівлі районної адміністрації відбувся концерт, на який запросили представників цієї професії з 3 об'єднаних територіальних громад. На всіх етапах історичного буття найгуманніше, найскладніше, найвідповідальніше, найжертовніше, найпотрібніше сферою людської діяльності була праця лікаря. Працівники Вітовської адміністрації, сільські і селищні жителі, вони надзвичайно цінують працю медичного працівника. І Вітовський район, звичайно, долучився до цього свята. І сьогодні у великій залі Вітовської районної державної адміністрації зібралася еліта медичних працівників Вітовського краю. На концерт запросили представників медичної сфери не тільки Вітовського району, а й Шевченківської, Галицинівської та Воскресенської об'єднаних територіальних громад. Серед присутніх були люди, які віддали цій справі не один десяток років. У цій амбулаторії я вже працюю 28 років. До цього навчалася у Чернівецькому медінституті. Ось жила там 10 років, працювала лікарем-анестезіологом. А так сталися сімейні обставини, що я приїхала сюди, у Миколаївську область. Ось мій шлях так і йде, в основному у сільській медицині. На сцені виступили артисти Вітовського та Корабельного районів. Yeah.
Я що відчуваю радість, відчуваю, що є таке професійне свято в нас, День медичного працівника. Відчуваю, що це професія дуже потрібна нашому суспільству. От. Відчуваю, що нові натхнення от, і далі працювати от, на благо нашого, на охороні здоров'я нашого суспільства. Мирослав Юзьвак розповідає, працювати у медичній сфері нелегко, але вистачає і позитивних моментів. Привезли до теми, буває, що людину без сознання, без свідомості, от, і ти її вивів, оказав їм допомогу, і потім вона ти через деякий час її бачиш на вулиці, вона тобі привітно усміхається, завжди благодарна, знає, це саме найдорожче, привітна посмішка, благодарна від пацієнта, якому ти надав чи оказав необхідну допомогу. На свято запросили 140 працівників медицини. Усі вони отримали грамоти та грошові премії. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!